Good morning. Доброго ранку. Morning. Доброго ранку. І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Раптове кнопкою хвилію, що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я. Пане Дбун, як і обіцяв, запрезентував 3 трейлери під час Комік-Кону. 3 нещасливе число. Першим був новий ігроладно-сюжетний трейлер, який викликав багато обговорень та показав купу нових персонажів. Особливо мене порадувало повернення бараки, хоча за костюмом кухаря з капелюхом та сосисками, що був у попередній частині, я буду сумувати. Є щось поїсти? Помираю з голоду. О, Боже! Далі, наперед, лупанули трейлер першого комбат-паку, що був абсолютно ідентичним тому, що розповідали інсайдери. Так, Омнімен, Гоумлендер та Пісмейкер присутні. Озвучать їх ті ж самі актори, що й в серіалах. А крім того, ще 3 персонажі Всесвіту МК – Кванчі, Такеда та Ермак. Це круто, але одночасно сумно, що вони не входитимуть до стандартного ростеру гри. Тебе це не турбує? Де там? Також було 2 злитих фрагмента сюжету, але показувати їх вам не буду. Увага! Спойлерну сюжет! Будуть присутні Рейко та Мотаро. Як це потрапило в інтернет? Я виклав. Це, звісно, не дуже великі спойлери, але самі розробники поки не хотіли, щоб ви того знали. А я от такий от вам взяв і розказав. От капусник. Ну а третім трейлером виявився мультфільм про Кейджа, що на відміну від попередніх частин серії «Легенд МК» змінив стилістику та зовнішній вигляд персонажів. Головним негідником стрічки стане Шинок, якого, як і в МКХ, намагається побороти Джонні Клітка. Ooh, I got eyes, brother. Ці очі людські? Покладіть назад. Нарешті закінчив із Mortal Kombat, аби розказати вам, що High on Life релізнулась на 4-му та 5-му PlayStation. А також розробники поділились детальним ігроладним відео доповнення High on Knife, що поки що немає точної дати релізу, але її вихід планується десь цієї осені. Одночасно як на боксі, так і на PlayStation. Ну і звісно на ПК. Frictional Games заявили, що втомились від жахів. Ціла батарейка. Тому наступна їхня гра, після тієї, що вони вже зараз розробляють, вийде за рамки горорів, проте буде зберігати абсолютно всі ключові механіки студії. Неочікувано через 12 років після релізу Testament of Sherlock Holmes отримала українську локалізацію. Так, тоді ще давно Frogware не робили перекладів своїх проєктів українською. Проте зараз вони вирішили надолужити старі прогалини. Базовано. Перекладацька спілка «Шлях би трав», не маючи змоги розказати, що за ігри вони зараз перекладають, вирішили додати на свій сайт лічильник прогресу таємних локалізацій. І буде цих проєктів відразу аж 7. Так, вам не почулося? Саме 7. Це нереально, це просто супер круто. Абсолютно всі вони будуть додані офіційно, і саме тому їх поки не можна розголошувати. Рот на замок, ключик в Йордан. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. Всі тут. До вівторка.